І до подій безпосередньо в зоні АТО. Там найгарячішим залишається Маріупольський напрямок. Бойовики геть ігнорують режим тиші, що мав початися ще 1 квітня. Дуже дісталося околицям Авдіївки. І там внаслідок такого потужного вогню загинув один український воїн. Більше дізнаємося від Марії Малевської. Вона наживо з нами. Марія, вітаю. Розкажи, що нині коїться у Авдіївці і що тобі відомо про загибель українського вояка? Олю, добрий вечір. Півсотні обстрілів вже за сьогодні, та попри їх таки доволі значну кількість, майже всі вони припадають на три основні найпекельніші ділянки фронту. Під Донецьком це околиці Авдіївки, під Маріуполем Водяне і Новоолександрівка на Луганщині. Втрати ж маємо під Авдіївкою. Унаслідок мінометного обстрілу шахти Бутівка загинув військовослужбовець 72-ї бригади. Ці позиції поціляли із мінометів 82-го та 120-го калібру, і ще двоє військовослужбовців зазнали скалкових поранень. Частенько, оце вечором, там часов 5, ну, з 5 вечора починають гасити, ну, а на утро прекращають. І крупними, там 150-ми мінами, 122-ми. Прильот 120-х мін, запрещених, говориться, противник не брезує нічим. Був у нас тут спостережний пост, ми його перенесли немножко в другу сторону, ну, а тут залишилось як напоминання. І саме основне, треба слышати. Тобто, коли міна летить, свист її слышен. І міни, вони, коли падають перша, друга, то есть, оно, кучность тоже идет, и по кучности ты видишь, куда, ну, можно просчитать, куда следующая мина прилетит. Насправді канонаду з Бутівки та промзони в Авдіївці добре чутно було сьогодні і серед дня. Бійці, що оборонять тамтешні позиції, кажуть, противник не може заспокоїтися через захоплення українським військом наприкінці зими нові опорні пункти. А режим тиші – то лише нагода закріпитися і поповнити запаси. Ну, ночі провоцировали, прийшлося стріляти. Ну, теж ж, стріляй по нам. Мы же ответку даем. Это были это БМП, это были танки с их стороны. То есть они выезжали, нас обстреливали, также и минометы. После ответки ночных стрел, когда они нас начали обстреливать, мы выгнали, дали в ответ огонь, после чего они ротировались. Только так, никак по-другому. То есть они наглеют, лезут вперед, пока не получают отпор. Получают отпор, они сразу же назад и опять перемирие. Не менш гаряче у Приазов'ї. Епіцентром пекла лишається Водяне. Морпіхів там поціляли з артилерії 120-го калібру, мінометів та озброєння БМП. Ось ця червона зона. Тут свистить та гахає без перестанку і вдень, і вночі. Подивіться. От і сам епіцентр подій. Сідайте, сідайте. Це прилетіло вчора. Бачите, російські вороги активно атакують з кулеметів. Декілька хвилин тому стріляли з мінометів 82-го калібру. Тим часом мирні мешканці прифронтових населених пунктів Приазов'я повертаються до понівечених осель, їдуть із дітьми, відновлюють зрешечені обстрілами будинки. Люди сповнені надії, що буде на великодні свята там не гатитимуть. Мій колега Ігор Левинок побував у Бердянському. Це село за 2 кілометри від Широкиного. На подвір'ї Катерини Омельчук вибухнула з півдесятка мін. Найстрашніший обстріл жінка пережила у травні 15-го. Після того жахіття дах її будинку перетворився на решето. Криша протікала, відра поставили. В прошлом году дощ сильний був, дощ, лівень. Це я дзвоню до племянника, раді Бога, давай я то потолок підпаде. І ось сьогодні Катерина Степанівна нарешті дочекалася. Ремонтники лагодять їй дах. У Бердянському міжнародна місія Червоного Хреста. Матеріали та відновлювальні роботи – усе коштом цієї організації. Роботу контролює сам голова представництва в Україні. Для мене особисто дуже важливо відвідувати прифронтові населені пункти. Я хочу подивитися, як живуть мирні мешканці та з якими труднощами їм доводиться стикатися. А труднощів у Бердянському вистачає. Крамниць нема, електрика з перебоями. Село за 2 кілометри від Широкиного. У розпал бойових дій ворожі міни та набої рясно сипалися сюди. Загалом це 21 будинок, який потребує середнього ремонту, 8 будинків капітального ремонту. Є 2 будинки, які були повністю знищені.
Але так як там неможливо на даний час проживати, то їхні мешканці колишні, вони знаходяться в місті Маріуполі. Наразі Бердянське вважають сірою зоною. Із 300 мешканців нині тут тільки 83. Територію довкола села заміновано. Не з'їжджати на обочину. І не ходіть. Хорошо. Це 9-річна Дарина та 6-річна Карина, онуки Катерини Степанівни. Раніше з батьками вони мешкали тут. Та коли почали бомбити Бердянське, родина переїхала до Маріуполя. Ну давно, тільки нова війна не почалась, ну що, коли була обстріл в Маріуполі. Цього року дівчатка вперше приїхали до бабусі на вихідні. Та ще й зі своїми меншенькими двома братиками та сестричкою. На подвір'ї цілий дитсадок, хоча нині тиша тут відносна. Вечором стріляли. Ні, сьогодні. Да, і вчора вечором. Мама дітей, пані Марина, каже, до бабусі приїхали, бо ж сподівалися на перемир'я. Та намарно. Ну, сьогодні домой поїдемо, в город. Я тут останусь. Да? А дітям, мабуть, тут нравится? Ну, звісно. Свобода. Поряд із Катериною Омельчук мешкає найстарша жінка в Бердянському – 86-річна Софія Єфимова. Після обстрілів її хатинка ледь не розвалилася. Це ж вона вся ж була ж побита, а тут от кусок був вивалений. Коштом доброчинців хату бабусі підлатали теж. Сьогодні й до неї приїхали два онука. Щас, слава тобі, Господи, слава тобі. Раз не так, не справда, Катя, не стали стріляти. Ну, переживаємо, синочечок, дорогесенький, переживаємо. Місцеві мешканці визнають, після того, як українська армія витіснила окупантів із Широкиного, стріляти по Бердянському стали значно менше. А отже, люди сповнені надією, що колись курортне село на узбережжі Азовського моря знову оживе. Он, ми були там, зробили Красний Крест, накрив. От племянниця там накрив. Мій роблять, потім почнуть там робити, сусіди будуть робити. Потихоньку, потихоньку. Ігор Левенок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.